ми знаходимося в Іспанії, в Барселоні. Як бачите, навіть тут відбуваються мітинги на підтримку Майдану. Іспанці з нами, вони розуміють те, що ми робимо, вони підтримують нас, і це дуже класно. Так що також наша українська діаспора з нами. І тільки в такі моменти ми розуміємо, що ми справді велика одна єдина сила. І тому ми нікому не здамося, ми обов'язково переможемо і тримаємось разом, разом сила. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славу Україну гей-гей розвеселимо. Дякуємо! Слава Україні! Героям слава! Як бачимо, українська діаспора збирає кошти на допомогу Майдану. Допомагаємо Майдану чим можемо, з нашого боку, хоча б грішми. Дякуємо. І морально. Морально і грішми. Україна вже повстала, то вона вже не знає. Україна, люди піднялися, ми повалимо ту бандитську владу, яка є. Поставимо свій порядок і свої закони. Слава Україні! Героям слава! Дякую, хлопці! Один народ, одна нація, одна кров, і всі прагнемо однієї мети – зберегти свою державу, свою націю, своїх людей. Будемо звертатися до урядів Каталонії, до урядів Іспанії, так само будемо звертатися з ними до з офіційними зверненнями їхнього голови з приводу прийняти фінансові санкції, а також скасування віз. Будемо звертатися до нашого парламенту. Барселоні і всі Каталонії вас підтримують і шукають всі засоби, як би вам допомогти. Ми разом з вами. Тримайтеся там. Ми тут, українці в Іспанії, дуже пишаємося усіма українцями Майдану, які вийшли, не побоялися, залишили всі свої справи і стоять за волю і правду нашого українського народу. Я щаслива побачити, що мої брати і сестри такі сміливі, такі впевнені і така в них міцна віра. Я хочу сказати, що ми серцем завжди були з Україною. Ми вас не залишимо в біді. Ми всі все зробимо, всі свої заощадження, ми все будемо передавати. Лиш би ви стояли і не здавалися. Ми просто в захваті від вашої сили, від ваги, витримки. Ви просто молодці. Я пишаюся всіма українцями. І слава Україні, і слава нації, і слава тій землі, яка народжує таких сильних волевих.